слідів легкої тканини та кольорові прожектори. Увесь секрет цієї магії світла і тіні. Проте за подібною інсталяцією стоїть кропітка та наполеглива робота майстра. Кента Накагава – японець. Дізнався про фестиваль «Конструкція», то подав заявку на участь у проєкті. І от він у Дніпрі. Це дуже цікавий досвід чоловіка з зовсім іншої цивілізації, можна сказати. Він дуже стриманий, як всі японці, дуже мил і вежлив там, де ця вежливість необхідна. З ним дуже легко і приємно працювати, і нам це подобається. Художник зізнається, в Японії бракує можливостей для реалізації мистецьких проєктів. Саме тому він не втрачає жодної нагоди продемонструвати свій талант за кордоном. Найголовніше у цій роботі – архітектура та простір, у якому вона знаходиться. Це справжня архітектура світла, яку я, власне, створюю зі своєю інсталяцією. Арігато. Арігато. Українська публіка жваво сприймає новаторство майстра. Еля вчиться на японській філології, тож для неї така вистава – додаткова можливість долучитися до культури країни, мову якої вона вивчає. Від перформансу дівчина у захваті. Ну, я любитель современного искусства, скажем так, японского в том числе, мне очень понравилось. То есть очень сильное впечатление, у меня вот трясет сейчас немного. Очень хорошая атмосфера, я очень люблю подобные световые шоу и так далее. Мне очень понравилось сочетание такой органичной музыки вот, и света, того, как это смотрится. Мы еще очень удачно стали в центре зала. И то есть просто было ощущение, как будто мы внутри этого всего находимся. Побачити яскраве видовище можна у Дніпропетровській обласній філармонії до 5 червня. Показ інсталяції відбувається щоденно о 19 годині в синьому залі. Юлія Трофімова, Андрій Райський, новини 9 каналу.